Підсяде Шойгу чи стане путінським наступником? Осознаю всю відповідальність. Хто такий Олексій Дюмін і чому на Росії йому пророкують крісло глави Міноборони? Время наращувати успіхи. Іменно цього ждуть наші жителі. Після заколоту ПВК «Вагнер» і вимог Євгена Пригожина змінити військове керівництво РФ, у російських медіа стали активно просувати на посаду міністра оборони Росії Олексія Дюміна, особистого екс-охоронця Путіна, колишнього заступника Шойгу і чинного губернатора Тульської області. Мовляв, саме Дюмін спонукав Пригожина припинити марш зеків-бойовиків на Москву. Дюмін грав активну роль у процесі перемовин. По суті, він і був головним перемовником. Тому що суб'єкт на прізвище Лукашенко – це фікція. Існує така собі конспірологічна теорія, що Дюмін знав Пригожина ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. І ймовірно, що під час цієї зустрічі, яку він мав із Пригожиним, вони домовилися, що все-таки Шойгу доведеться міняти. І ось Дюмін був такою собі компромісною кандидатурою на цей пост. У прес-службі Дюміна цю інформацію заперечують. Тож, яку вагу на політичній арені РФ має на перший погляд один з найменш примітних російських політиків? Кар'єра Дюміна, типова як для прибічника путінської доби, розпочалася в 90-х саме з приходом до влади диктатора. Кадровий військовий із сім'ї військового. Олексій Дюмін у 1995 році розпочав працювати у Федеральній службі охорони РФ в управлінні президентського зв'язку за протекцією батька, який мав зв'язки у Міноборони РФ. А у 1999-му став особистим ад'ютантом Путіна, офіцером президентської охорони. Очевидь, склалися дуже приємні в них довірливі стосунки між Путіним і Дюміним. Він перейшов із, скажімо, охорони адміністрації президента російської до заступника начальника головного управління Генштабу Збройних сил Росії, був керівником командування сил спеціальних операцій РФ. До речі, відбувалося це якраз на фоні того, коли Росія захоплювала українські території, зокрема Крим і Донбас. І, як кажуть експерти, без ось цього елітного такого закритого підрозділу Збройних сил Росії реалізувати подібні наміри було би складно. Саме тоді, у 2014 році, незрозуміло за що, Дюмін отримав звання Героя Росії. Текст наказу ніколи не публікували. А ще, як пишуть Росзмі, саме під його керівництвом того ж року екстрено евакуювали Віктора Януковича з України до Росії. 2016 року Дюмін несподівано стає спершу виконувачем обов'язків, а далі губернатором Тульської області. У Путіна один час була така спроба призначати власних охоронців на державні посади. Це от абсолютно такий от феодальний підхід, тому що Путін намагається ставити тих людей, яким він довіряє. Навіть на своє місце. Дюмін у 2017 році увійшов до топ-трійки ймовірних наступників Путіна. Путін може піти на трансфер російської влади, якщо буде впевнений, якщо ця людина, яка буде обіймати цю посаду, вона забезпечить недоторканність Путіна. Та все ж транзиту влади до смерті Путіна не буде, кажуть експерти. Путін точно не думає про транзит своєї влади. Він розпочав, власне, війну в Україні для того, аби посилити, зацементувати монолітом просто своє становище в Росії і залишитися в підручниках історії. Та й кадрові зміни в Міноборони РФ під великим питанням, зазначають експерти. А всі розмови в російських ЗМІ на цю тему свідчать лише про одне – недовіра до путінського режиму серед російських громадян зростає. Російська верхівка починає розглядати різні варіанти щодо того, заміни Путіна, чи проходити трансфер, чи будуть вибори у 2024 році. Тим більше, особливо після того, як Путін продемонстрував свою відверту слабкість, так, коли тікав з Москви. Це не вибачається в російській традиції влади. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.